запрошених зайняти свої робочі місця. З'ясувати з документами перед собою хвильку. Перед тим, ніж я приступлю до виконкому, хочу вас всіх щиро привітати, Віктор Григорович, і вас також. З великим святом Дня Соборності. Миру вам, злагоди, втіхи, радості і головне перемоги. І нагадую про те, що сьогодні о 15-й годині в сесійному залі відбудеться урочисті збори. Запрошую до участі всіх бажаючих. Ну а тепер про роботі виконкому. Документи всі мають? Всі отримали? Порядок денний знайде? Є зауваження, пропозиції до порядку денного? Будь ласка. Коли говорите, що члени виконкому, лист дійшов пізніше трошки, ми не встигли підготувати. Ну, прошу включити в порядок денний. Ми кожен рік це робимо. Це є перелік безоплати суспільно-корисних робіт в установах та організаціях міста для виконання адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт та виконання покарань заслужених до громадських робіт. Тобто наші комунальні підприємства, дозвіл нашим комунальним підприємствам приймати громадян, які мають чи по рішенню суду, чи зараз у нас є питання, подається прийняття тих випробувальних робіт на комунальних наших підприємствах. Тобто це як комбінат міського господарства ЖЕО. Значить, коли людина має рішенням суду ці громадські роботи, значить, ми надаємо дозвіл будинковій управі чи комбінату прийняти робот на прибирання міста, там, косіння і тому вихідному періоду. Отакі є прохання включити перерву. Добре, дякую. Буде якісь застереження? Немає? Дякую. Ще які зауваження? Тобто цей порядок денний з цією пропозицією приймає? Приймає. Приймає. Будемо голосувати? Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Дякую. Тобто ми з порядком денним ознайомлені. Іван Іванович, ви пропонуєте це на кінець? В пакеті своїх питань не маєте. Добре, дякую. Тобто ви в пакеті своїх питань. Оскільки ми маємо одне із важливих питань, саме перше, це про бюджет нинішнього року. Я перед тим, ніж ми його будемо зараз виносити на розгляд, я хочу дещо вас проінформувати. Буквально в той самий день, коли відбувалися громадські слухання, а вони відбувалися у нас в сесійному залі, я змушений був відбути на нараду, яка відбувалася у Львові о 17-й годині за участю голови обласної адміністрації і голови обласної ради з приводу мобілізації. Нарада справді була дуже серйозною. Я озвучую три пріоритети, які були названі на тій нараді. Вони йдуть не тільки від голови обласної адміністрації, але від президента, уряду і парламенту. Перше – це перемога у війні. А для того, щоб вона була, ми маємо забезпечити мобілізацію. Це перше. Наступне – це реформи. І третє – це бюджет. Все це є взаємопов'язане. Тому я наголошую, оскільки вже бюджетний процес в Україні пішов дуже серйозно, наші сусіди прийняли бюджет, ми дещо відстаємо. Ми мусимо усвідомити, що зволікати з бюджету ми не маємо права. Ми маємо розуміти, що бюджет на нинішній день треба приймати. Тому що за бюджетом стоять галузі, які в першу чергу фінансуються з бюджету, але які наповнюються субвенціями від держави. А це галузі освіти, охорони здоров'я. Це дуже серйозно. Без того, як ми бюджет не приймемо, його ніде не приймуть в казначействі, і ніхто не дасть фінансування. Ми дуже просимо. Ми зробили всі кроки для того, щоб всі мали можливість познайомитися з бюджетом, внести свої пропозиції. Було слухання на сесії, знайдений компроміс вирішення на громадських слуханнях.
Нам можуть дорікнути, що прийшли одні бюджетники, але повірте, це і ті самі люди, ті самі виборці, які вболівають за своє життя. Але вони прийшли, прийшли інші. Вони мали нагоду доторкнутися і запізнати бюджет. Тому на громадське слухання прийняті чіткі резолюції про те, щоб підтримати бюджет. Я не знаю, будемо ми зараз тут слухати ще раз, будемо перетягувати туди-сюди, мені збалансовано, мені є доведений до всіх. Але я хочу видати оглушити одну таке зауваження. На нараді, яку проводив голова обласної адміністрації, він розповів про одну цікаву зустріч з духовенством. Духовенство сказало, панове, ви не думайте, що ви всі такі мудрі, всі такі гарні. Ви покликані Всевишнє для того, щоб ви творити. Тому давайте творити. Я вас закликаю на них всіх творити, робити, тому що на нас дивляться люди, чекають наших кроків. Я зупиняюся і пропоную такий варіант. Варто слухати Оксану Романівну ще зараз? Чи вже не варто? Я питаюся членів групи. Не потрібно, ви кажете. Що кажете? Ми б казали, що ще декілька у нас питань все-таки є. Будь ласка, просто для ясності. Добре, я нічого не знаю. Оксана Романь, давайте сюди. І ще одне, я зразу так попросив, тут є керівники галузі, відділу управління. Якщо будуть питання до вас, будьте готові також відповісти. Домовилися, панове? Будь ласка, тепер питання. Я знаю, що одне, документи роздруковані. Ми дали всюди повну інформацію про бюджет. Тепер давайте запитати. Все, добре, домовилися. Працюємо. Прошу запитати. Ну, в першу чергу, звичайно, ми дуже вдячні тим, що все-таки наші слухання відбулися. Все-таки знайшлася та воля і необхідність її проведення. Тепер ми можемо з впевненістю сказати, що всі люди, всі мешканці нашого міста Дрогобича є учасниками бюджетного процесу. І навіть в сім'ях і так далі, кожен мав можливість прийти, послухати, задати питання. Тепер ми можемо чітко декларувати, що ми відкриті і прозорі. Тому дякую всім, хто це організував. Дякую Оксані Романівні за терпіння. Вибачте, що так може занадто, але ще є деякі питання. Може ми не всього знаємо, може ми десь хочемо просто вияснити для себе, може, ну, але ми представляємо людей, громаду, і повірте, так само вони не знають. Тому от є в нас ще деякі питання. Значить, згідно тих всіх документів, ми трошки щось вивчали, бачимо, що ну, і виникають у нас питання. Наприклад, щодо бюджету розвитку. Я розумію, що ми його будемо затверджувати, але я так розумію, що суму в 1,7 мільйона ми вже затверджуємо зараз. Правильно? Тому хотілося б, звичайно, вияснити. Ми бачимо, що місто з таким бюджетом розвитком з часом перетвориться в село. Так. Тому треба десь шукати ті кошти, треба разом сідати, мобілізуватися. В плані збору тих коштів на бюджет розвитку. От я аналізував вчора, там, наприклад, бюджет міста Львова, у них 78 мільйонів. Тобто місто, звичайно, більше, і вони мають більше. За рахунок чого ми можемо це збільшити? От це би хотілося почути. Чи є якісь шанси збільшити той бюджет розвитку? Я вам скажу, ви відповідь дам на запитання. Якщо ви добре вивчали документи, ви знаєте, скільки ми додали до освіти і до медицини. Це є цей резерв, який фактично може скеровуватися в бюджет розвитку. Це значить, що нам просто-напросто ми повинні привести у відповідність установи одну і другу. В одному плані, то що заповнити повністю школи, це не потрібно, вибачте мене, рубати з плеча. Це просто напросто їх наповнити повністю. Якщо школа не наповнена, об'єднати. Колективи зберігаються. Тут можна працювати тільки в плані економії енергоносіїв, утримання самої установи. Тобто там вже є резерв.
Що стосується медицини, потужно працювати щодо партнерських відношень з іншими територіями, які нам зобов'язані віддавати кошти за полікованих хворих. Є також напрацювання щодо скорочення ліжок. Це вже все стоїть в площині керівників цих відділів і управлінь. Вони на цим повинні протягом цього року працювати. А ще й світлі завдання прем'єр-міністра, тобто його протокольне доручення, яке я вже зачитувала, дали вказівку обласним адміністраціям та міністерствам розробити чітко мережу, оптимізацію цієї мережі протягом місяця і протягом цього року здійснити всі заходи щодо вдосконалення цієї мережі. І в даному випадку усі 16 мільйонів, які ми 10 додали у медицині, а 6 ми додали у освіті, вони вивільняються і скеровуються на бюджет розвитку. І 16 мільйонів. Тобто ми могли їх зараз керувати, але ж ми не маємо чисто якби навіть військово, ми залишимо зараз людей без зарплати. Скажіть, а чи було запропоновано керівниками управлінь якісь заходи щодо оптимізації? Було дуже багато. До речі, ще минулого року було запропоновано Андрієм Івановичем. Єдине, що, знову ж таки, постійно говорилося про те, що реформується медицина. Всі чекали реформу з міністерства. Можна допоможу вам? Я хочу відповісти, потім ви допоможете. І була пропозиція Андрія Івановича ще минулого року щодо переведення 3-ї, 5-ї лікарні у приміщення Стерницької лікарні, там економіка до 2 мільйонів гривень. Єдине, я кажу, що все-таки очікує на те, що буде реформа, яка дійсно буде вже, може вони краще бачать, як реформувати медицину. І тому очікували на їхні дії. Я допоможу вам, значить, для членів виконкому. В неї ще день така ситуація вимальовується. З приводу Друговича. Якщо брати Друговича, питання освітянського. Треба об'єднувати школу, яка знаходиться на Стрийській, номер 8 з номер 16. Це перше, тому що школа номер 8, яка знаходиться на Стрийській, вона в основному працює на дітей району, там де вчиться буквально 20% дітей з вулиці Стрийської, і наповнюваність її складає 25%, не більше. Для того, щоб цей процес нормально був, чітко стоїть питання про те, щоб об'єднати 8 і 16 школи. Там умови кращі, все нормально. Другий варіант – це об'єднати школу номер 3 і номер 15, оскільки школа номер 3 справді має гарні умови, але заповнена десь на 30%. Школа номер 15 заповнена на 80%, але там немає тих умов. Умови є гарні складені в школі номер 3. І стосується шкіл міста Стерни. Школа 18 заповнена на відсотків десь 25%. Школа номер 11, вона заповнена по повній програмі, але там жодних умов немає, там всі пристосовані умови. І школа номер 6 і 7, 70-60%. Тобто тут має бути воля не тільки керівника, але ще тих трудових колективів і батьківських колективів, які повинні поставитися з розумінням тої ситуації. На жаль, не тільки ми ставимо це питання, починається неймовірний сплеск протистояння, пікетування і нерозуміння тої ситуації. От звідси ми починаємо. Маєте бажання нам допомогти? Давайте разом будемо працювати для того, щоб це впорядкувати. Це справді дасть великий вигомий ефект для того, щоб поповнити бюджет. З приводу охорони здоров'я. Найбільшою проблемою для нас є непорозуміння з районом. На нинішній день ми лікуємо хворих, в середньому 18 мільйонів. Отримуємо трансфер, повернення за прилікованих хворих в сумі 5 мільйонів. Порахуйте. На 22 мільйони. Най буде, добре. Це стосується не тільки Дрогобицького району, це стосується і Трускавця, це стосується і Борислава, які, а медики поступають правильно, вони не мають права відмовитися від тих хворих. Тобто вони йдуть за тою своїм законом. Це перша проблема. Наступна, я вважаю, це не дуже важливо, але все-таки є. Можна було, оскільки в Стерненку сконцентрована нормальна
споруда, нова, приспособлена для нормальних варіантів лікування. Можна би було там розмістити два диспансери. Це ж кірмодиспансер і онкодиспансер. Таке порозуміння ми пробували знайти минулого року. На жаль, це саме протистояння колективів і нерозуміння окремих людей. І подальше знову пікетування. Отака ситуація. Тому ми ділимося тим, що замість того, щоб дати на розвиток міста, даємо для того, щоб існували ці галузі. Отака ситуація, пане. Я навіть можу доповнити в тому плані, що можна це зробити безболісно. Не стоїть просто питання, от об'єднали все, правда. Стояло ж питання як? Восьма школа. Ми пропонуємо об'єднати з тим, що якщо батьки бояться, що діти далеко ходять, можна або перевізні виконання для перевезення тих дітей, або в крайньому разі на програму освітити шкільний автобус. Він не діє в принципі державного бюджету для міста, тільки для сіл, але ми можемо просто з місцевого бюджету, бюджету розвитку один раз потратитися тільки на автобус, але зато ми будемо економити щороку яку суму грошей. Це перше питання. Друге питання, що стосується об'єднання 3 і 15. Тож не просто стояло питання наголос звести всі дві школи і нічого не робити. Це стояло питання як? Третю гарно відремонтувати, стояло питання залучення тоді інвестиційних коштів, відремонтувати і колективи тоді об'єднати і працювати в нормальній відремонтованій школі. Так само стояло питання 13-ї школи. Минулого року це теж підняв, було великий шум щодо 13-ї школи, але ж була домовленість знову ж таки з перевізником, який буде довозити дітей. Тобто це не просто кинули дітей, щоб потім вони добиралися такими шляхами чи до Трускавця, чи до Дроговича. А батьки могли би спокійно віддавати дітей, тому що шкільний автобус довіз би до школи і додому. Так само і щодо медичних закладів. Не просто робиться, що об'єднаємо і все. Ні, стоїть питання відремонтувати Стебницьку лікарню. І тоді на базі відремонтованої лікарні перенести ті два відділення, відремонтувати приміщення онкодиспансеру і на цьому місці зробити поліклінічні відділення онкодиспансеру цієї шкірвен диспансеру і плюс сімейна ділянка. Тобто хочеться зробити як краще і зекономити. Але просто єдине, можливо, ми натикаємося на опір, тому що ми не пояснюємо. Ми не пояснюємо, ми не даємо інформацію. Тим користуються, керівники установи, які хочуть збурити, тому що вони залишаються фактично, або йдуть на зменшення посади. Або ж тут все питання в керівництві. Я більше до чого не можу сказати. Така ситуація. Ну, але це, щоб ви знали, чи детальніше можна зустрітися окремо, я поясню на ці моменти. Давайте ще запитання. Будь ласка. Все нормально. У мене є два запитання. Перше, чи включили б я щось просто читав, і можливо я не побачив, чи включили 10% від прибутку, оскільки нас той податок тепер нам залишають від прибутку приємні. Чистий прибуток? Так, 10%. Тобто найбільші рішення в такому записано. Ага, я вже не побачив. Воно включено в доходи. І друге запитання, аналізувавши заборгованість по земельному податку і орендній платі, ми включаємо на наступний рік дохід 9,5 мільйонів від земельного податку і орендної плати 5,3 мільйони. А натомість у нас є і заборгованість 9 мільйонів, тобто залишається. Я вам скажу. Ще одне, я хочу. Так само є по оренді комунального майна. Тобто ми закладаємо ціну 430 тисяч отримати, а натомість на заборгованість є 630 тисяч. Можливо, якось ту заборгованість 50% додати до... Я звертаю пропозицію, дуже уважно вивчила і зляпали комунікувала для того, щоб власне надати вам посвідчення. Що стосується першого питання земельного податку та оренди землі. Сплата податку формується по платниках податку. Враховувати заборгованість не можна. Це вже буде додаткові надходження коштів, що стосується податку. Контролюючий орган податковий, яка власне контролює повноту сплати податків.
Податкова нам дає по базі оподаткування. Є платника, такі-то кількість платників земельного податку, така-то кількість платників оренди. І ми взяли чітко з їхніх даних. Я можу вам дати зараз лист податковий, де в неї чітко розписано кожен вид податку. Ми взяли по її пропозиції. По деяких пропозиціях ми довго працювали і зобов'язували їх подумати, що вони нам дають. Наприклад, те, що стосується навіть того самого майна, або той самої, того самого акцизу. Там буде занижені цифри. З ними ми поспорили по тих даних. Що стосується даних коси, вони мають розгляді кожного платника податків. Я не маю права завищити, тому що я згодна поставити реальний бюджет. Якщо буде перевиконання, ми можемо завжди зібратися по результатах кварталу, півріччя, 9 місяців, переглянути в сторону збільшення і тоді додаємо кожну скажу. Ще запитання, будь ласка. Відносно заборгованості. А відносно по зарплаті. По зарплаті заборгованість більше 7,5 мільйонів. Це не до отримання це власне автокрановий завод, нафтопереробний завод, це є долотний завод, мурова Карпатбуд. Чітко по великих платниках податків це йдуть скорочення в тих заводах і ми нічого не можемо. Це наслідок скорочення. Це наслідок скорочення. Податкове, якщо брати по зарплаті, по ПДФО, не наоборот більше залучили ще коштів. Тому що, як бачите, падіння тільки на 1 700 000, а ті заводи нам не сплатили 3 мільйона. Тобто там і так залучено більше на 1,5 мільйона. Розумієте? Якщо брати по аналізу, у нас надходження по сплату ні, 1 700. По плану ми не виконали контрольну цифру 1 700 000. Це є просто цей власне цей податок на доход фізичних осіб. Не виконали 1 700 000, але надійшло нам від великих платників податків 3 мільйони. Тобто там і так іде, як вони працювали. Я можу... Добре, ще запитання. Будь ласка. Це нормально, ми минулого року кому так не встигли до кінця довести питання, але я хочу зараз повторити і заодно це пропозицію до рішення виконкому щодо додатку, де у нас є видатки з міського бюджету по кожному напрямку, чи, скажімо так, управління відділу, так є та інші видатки. Люди багато обговорювали, запитають, що це означає інші ці видатки. І тому є прохання. Зрозуміло, по коле їх вже неможливо розписати, бо таких кодів немає. Тут форма встановлена, вона встановлена законодавством. Вона є така, як у всіх районах, в області, всюди встановлена форма. Якщо ви хочете додатково якісь розшифровки, ну, то тоді будемо включати ще розшифровку до такого-то, такої-то КФК, КФКВ і так далі. Це нормально, принаймні не в сумах, тому що зрозуміло, важко зараз ці суми прогнозувати, скільки на що піде, але принаймні, щоб було зрозуміло. Скажи, перезагальніше. Добре, питання до якого іншого вас питання. Так, до начальників, вони краще пов'язані. Дивіться, інші заходи пов'язані з економічною діяльністю. Є у нас 150 тисяч. Це є заходи, які стосуються продажу майна, тобто це є земельні питання, аукціони, проведення аукціонів. І ми вимушені закладати, тому що вони вимагають спочатку вкладення коштів, ну а потім вони... Ну і тому я пропоную просто не розбиваючи ту суму, а просто в дужках чи ті крапочки писати, наприклад, проведення аукціонів і так далі. Наприклад, велика сума, от люди питаються, не начальнику охорони здоров'я, 1 600 000. Або, наприклад, інші вшитки програми, це є стипендії. Ну, розшифрувати, так, розшифрувати, так. Ну, розумієте, воно так звучить, як по коду економічної класифікації, тут так розписано, як код економічної класифікації. Ти бачиш, зараз такий ретельний підхід до бюджету, і люди хочуть знати ті... Я хіба ще можу пояснювати і запитати? Пояснювати. Добре, Оксана, зрозуміло. Ще запитання. Але мені здається, що ми пояснюємо. Немає. Немає запитання. Запитання до керівників відділів управління галузі, які з'є? Немає. Тоді постає питання. Ставимо на голосування. Якщо є зауваження, пропозиції, прошу внести. Якщо немає, то тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти бюджет 2015 року, прошу голосувати. Добре, правильно. Дякую, прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую, панове. Я дякую вам, хто був.
задіяних до розгляду бюджетних питань, можуть бути вільні, всі інші, які працюють по робочих питаннях, залишаються. Ще раз дякую членам виконкому за розуміння. Наступне питання. Блок питань. Сушко Петро Євгенович, будь ласка. Так. Так, ви, давайте. Оскільки ми тільки що прийняли, ми погодили прийняття бюджету, то в даному бюджеті є передбачені кошти з місцевого бюджету на харчування учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій. Оскільки перші-четверті класи харчуються з розрахунку того, що минулого року 6 гривень, пільгові категорії 8 гривень, я прошу затвердити дане рішення, тому що без нього, в 2012 році, ми не зможемо розпочати харчування дітей у школах. Хочу зауважити, тому прошу підтримати дане рішення. Я тільки поправку зроблю. Я знаю, що це маленький сума, але ми десь додаємося в такому аспекті, що десь через 3 місяці буде перегляд бюджету, може ми десь щось і добавимо. Тому що що таке 6 гривень нині на харчування? Ви самі розуміли це. Але в той же час, хоча дітям на чай, на якусь булочку, ми творимо ті умови. Тому я ставлю на голосування. Мені ще, питання, пропозиція. Я бачу, передбачено там діти, Чорнобильська катастрофа, сироти і так далі. Може, власне, якщо є загиблі в АТО. Це враховано також. Просто то не дописано. Ага. Це враховано. Це буде в категорії соціально незахищених категорій. Тому що є діти, які виходяться на повній сім'ї. Це враховано. З Майдану і з зони АТО. Так, значить, прошу підтримати. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти? Прошу голосувати. Я хочу вам подякувати. Прошу голосувати. Зараз. Проти підтримувати немає. Дякую. Наступне. Ну, до даного питання. Заборгованість за харчування дітей за 2014 рік встановила, яка прийшла сюди і занесла, 800 тисяч гривень. Тобто 67 тисяч по комбінату харчування Стебника, решта по комбінату харчування Дрогобича. Дотепер, маючи те, що ми живемо поки що по одній 12-й тимчасового кошторису, а минулого року в січні ми харчували дітей півмісяця, були канікули, тому в місяць ми витрачали на харчування дітей 400 тисяч гривень. Реально по одній 12-й закладемо в бюджеті тимчасово 200 тисяч. Враховуючи 800 заборгованості і 200 ті, що передбачені, щоб ми зараз почали харчування дітей на навчальних закладах, школах відновили, нам потрібно розрахуватися з боргами за минулий рік і заплатити за нові надані послуги. Вчора нас профінансували на 100 тисяч, борг вже зменшився до 700. Я думаю, що якщо до кінця цей, якщо буде затверджений бюджет, харчування здійснюється з місцевого бюджету, Дрогобицька міська рада покриє борг, і ми відновимо харчування дітей в школах Дрогобича і Стебника. Наступне питання. Про встановлення плати батьків за відвідування дитини дошкільного закладу. Верховною Радою після прийняття бюджету був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів. Це був закон номер 1577. І в цьому законі в розділі «Дошкільна освіта» вказано, значить, стаття 35 «Організація харчування дітей дошкільному закладу». Батьки або особи, які їх замінюють, вносять плату за харчування дітей в державному комунальному дошкільному закладі в розмірі, що становить не менше 60% у міській місцевості і не менше 40% у сільській місцевості. Раніше було в старому законі, що батьки вносять не більше 50% у місті і 30% у сільській місцевості. Тобто закон збільшив нам вартість батьківської плати. На виконання даного закону ми повинні прийняти рішення. Ми провели аналіз вартості продуктів харчування згідно санітарно-гігієнічних норм. Значить, вартість харчування в ясельній групі, тобто від 2 до 3 років, становить згідно теперішньої вартості продукції харчування, продуктів харчування на грудень, становить 14 гривень, в старшій групі від 3 до 6 років становить 21 гривень. Відповідно, 60% це є 9 гривень і це є 14 гривень.
Є групи санаторного типу, там батьки платять 50%. Це їх був 1-2. Там батьки платять 50%, але там вартість харчування становить 26 гривень. Тому, відповідно, 26 і, по-моєму, 18. Тому там встановлюється плата 12 і 17, але батьки будуть платити 50%, тобто 6 і 8,50. Бо там вже не платять 50%. Далі, від плати за харчування будуть звільнятися ті батьки, які відносяться до пільгових категорій. Тому на виконання закону України про внесення змін до законодавчих актів ми повинні впорядкувати вартість харчування з 1 грудня. Тому я прошу підтримати дане рішення. Будь ласка, так само пропозицію, і Юра говорив. Я знаю, але, давайте, але також і дописати, можливо, і тих дітей, і яких, тобто батьки сьогодні і воюють, тобто на сході України. Значить, пане Роман, ми можемо вписувати то, що зараз передбачено законодавством. Ми не можемо перевищувати те, що є. Але дітей з сімей загиблих ми цим не саме. Ну, то само собою. Уже а ти що діли сироти? Вже мені вже так. Вони вже соціальні статус. Тобто ми не можемо тобто включити навіть тих, що воюють учасники. На даний час до внесення змін державного законодавства ми не можемо включити. Бо раніше, наприклад, звільнялися від батьківської відплати за харчування дітей, не крім перших четвертих класів, ще діти там 5-12 класів, батьки, які приносили довідку від нашого управління соціального захисту про те, що в них дохід на душу сім'ї менший від прожиткового. І відповідно до даної довідки ті діти звільнялися, харчувалися безкоштовно. Тобто вони попадали в ті пільгові категорії. Навіть зараз внесли зміни цей закон, вносить зміни і в закон про захист чорнобильців. Оскільки ті діти харчувалися, якщо вони мають, якщо вони дійсно були в реально в тій зоні чорнобильські, вони харчуються. Якщо вони народилися вже тут, а їх батьки мають статус, і батьки, і батькам відшкодовують соцзабез, то вони вже не будуть харчуватися. У нас безкоштовно. Тобто ми вже це узгодили в нашому соціальному захисті, тому що зараз вноситься дуже багато змін до законодавства. І відповідно, ну, ми практично кожного дня перечитуємо море тих документів і мусимо вносити зміни у відповідність до діючого законодавства. Добре, ще запитання. Приймаємо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення, прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти, підтримка немає. Дякую. Наступний пакет рішення. Іван Миколаївич, будь ласка. Шановні громадяни, члени виконкому, за наш розгляд подається проєкт рішення про надання грошової допомоги на лікування. Надаємо допомогу на лікування семи особам, яка має вартість 3850 гривень. Прошу підтримати проєкт на рішення. Це всім зрозумілий проєкт рішення. Нема те, що обговорювати. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти це рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, немає. Дякую. Дякую. Наступний проєкт. Ігор Степанович, будь ласка. Шановний головуючий, шановні члени дому, на ваш розгляд подається проєкт рішення про вирішення питань, пов'язаних з захистом прав дітей. На комісії з питань захисту прав дітей були подані, які докладно розглянуті всі заяви людей і винесені відповідні рішення, які викладені в даному проєкті рішення. Тому прошу підтримати даний проєкт. Які це називаються і розглядатися? Бо я думаю, що краще комісії це питання ніхто не вирішить. Ну, може, позиції зауваження, пропозиції немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення підтримати, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, немає. Дякую. Наступний. Подається другий проєкт рішення про тимчасове влаштування малолітньої дитини Соболь Вікторії Сергіївни 5 грудня 2001 року народження у дитячий будинок Оранка. В зв'язку з надходженням до нас заяви матері дитини, через те, що склалася дуже складна критична ситуація у сім'ї, дитина проживає з матір'ю в місті Стебнику, не знаходить спільної мови і постійно проживає в конфліктних ситуаціях з мамою і з батьком, і тому виявила своє бажання проживати окремо від сім'ї в дитячому закладі або в інтернатному
об'єкту. Тому ми прийняли рішення, розглянули дане питання на комісії, заслухали матір дитини, заслухали дитину і прийняли рішення тимчасово влаштувати наш Кривобицький дитячий будинок «Оранта» наповнення державне забезпечення до 1 червня 2015 року. В зв'язку з усуненням конфлікту і зміни обстановки, і також зміни навчального закладу. Тому що і дитина пропускає заняття, не проживає вдома, втікає, спить подружки, не порозуміє. І тому ми подивимося, яка далі буде ситуація. І через деякий час подивимося, як буде розвиватися ситуація. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Це дитина сама виявила бажання, так. Я так розумію, дитині 14 років, то такий якраз критичний вік, який... Так. Тому може... ми не хотіли загострювати ситуацію, змінити обстановку для самої дитини, вислухати її, піти на її бажання, розуміння піти і щось посприяти у її бажанні. І це правильно. Все-таки ми вжили, все-таки з сім'ї забираємо дитину, як це? Ну, я думаю, що це тимчасове явище. Це тимчасове. Можливо, навагодження змінює обстановку. Зміна обстановки, як вдома, так і в навчальному закладі. Тому що дитина вчилася в одній школі, там пішли конфлікти в класі, конфлікти з вчителями. Мати перевела в іншу школу, в Стевнику. Там та сама картина, іде непорозуміння, вона специфічна дитина, має дуже малий обсяг друзів і не має просто. Вона так розуміє, поставляється, що мала хоче її докрем. Ну що тут? Ну відчує, що таке середини? Це як вихід з ситуації. Так, це вихід з ситуації. Не може тільки слово щось, так, зміниться в голові. Було такий нюанс, що на комісію був запрошений директор дитячого будинку «Оранта», пояснив, що в закладі перебувають діти, які навіть без батьків, є діти-сироти, і є діти, які дуже люблять своїх батьків. А якщо дитина каже, що я не хочу спілкуватися з мамою, з вічним, у нас нема порозуміння, і я їх просто не хочу з ними жити, попробуємо. Щоб батьків треба любити. Так, що самі діти-сироти прищепили тій дитині оцю повагу до батьків. Вона побачить, як там ставляться, як до дітей приходять батьки, і вона подивиться, які в них відносини. От, і що втрачення одного, воно тоді оцінюється. Пізнає дитина все-таки буде. Розуміло, добре. Забачимо. Ставимо голосування. Задали пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти тримати немає. Дякую. Проект рішення. Будь ласка, Іван Іванович. Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд вносяться ряд проєктів. На ваш розгляд. Значить, багато на цей стандартну процедуру, деякі шановні вони. Про зміну договору найму житлових приміщень. Двом'я частину колеги. Дідусь помер, батько помер, значить, квартиру оформляємо на Христину Олегівну. Значить, комісії документи всі представлені, прохання підтримати і залишити за внучкою, бо квартира рахувала за дідусю. Потім на батька встигли переоформити, батько помер, Я думаю, ви зрозуміла ситуація. Які зауваження немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти, прошу голосувати. Пропустити. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Наступний. Про продовження терміну дії виданих посадкових приміщення ордерів. Знову ж таки, ордера виконавчого комітету були видані, люди не встигли переоформити. Прохання продовжити термін ордера, щоб вона переоформила на себе що. А рішення виконавчого комітету було на видачі його. Просто продовжуємо термін і все. Які є зауваження, пропозиції? Немає. Приймаємо? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, що добре рішення прийнято, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, підтримались, немає. Дякую. Про видачу ордеру для проживання житлового приміщення по вулиці Грушевського, 19.
Це вже гуртожитку 19-го шоколадного заводу. По мірі можливості там наводиться порядок, і вони звертаються вже в ГЕО, перевіряють всі документації, потім у нас на комісії, і ми тоді даємо нам виконавчий комітет, щоб видати ордер на цю квартиру. Там ніяких судових питань немає, бо якщо є якісь спірні питання, навіть не виносимо виконавчий комітет, зразу відправляємо назад. Тут питання, ніяких питань не вирішується, немає, питання потрібно видати ордер. Які будуть зауваження, пропозиції? Прийнято. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб рішення прийнято, прошу висвітлити. Прошу опустити. Проти? Утрималось? Немає. Дякую. Про відмову на дані житлового приміщення, вулиця Гончара 2, квартира 7. Ну тут картина трошки інтересніша. Значить, людина, мешканка, яка проживає на Володимира Великого, самовільно на Гончара 2 зайняла квартиру однокімнатну у 2001 році. Вона подавала виконавчий комітет в суд, там суд вона програла. Тепер для того, щоб звернулася до нас, для того, щоб узаконити, що ми їй надали цю квартиру, виписали судовий процес, то тоді. Ніяких підстав ми не маємо, тому що вона є, там вас, вона є взагалі на загальний черг має 1800 з копійками, а на пільгові черг має 682. На дати юридичного моменту зараз виконавчий комітет і нам, як комісію, ну, немає права. Значить, є черговці і все. То що? Ті наша квартира була зведеться. Іванович, в мене буде прохання. Ця жінка інвалід, крім того. Там сталося такий нюанс. Я попрошу, ми не будемо лише зараз приймати, давайте ми його довивчимо, винесемо, а наступний його думка вам щось. Вони були у мене. Я пробую пояснити. Значить, вона не зайняла ту квартиру. Вона доглядала за тою квартирою, бо з неї з'їхала. Там жила сім'я росіян. Але вони виїхали на початку 90-х років і не повернулися. Вони виїхали в Росію, прийняли вони там російське підданство і там залишилися. Вона залишилася в тій квартирі, вона інвалід. Вона доглядала за ту квартиру, вона проплачувала за ту квартиру всі комунальні кошти. Вона, звичайно, спокійно забрала вже тоді своїх родичів. І залишилася жити. Вона прийшла і каже, ну як мене зарплати виганяють? Я, починаючи з якого там року, вона все поплачує. 2001 року. 14 років. І ще вона інвалід. Тому я змушений був її вислухати. Я дуже прошу, давайте так будемо членами виконкому. Ми зараз не будемо приймати рішення. Відмову, не відмову. Я попрошу ще раз, дивіться детально, вивчити це питання. І на наступному або виконкому, або щось прийняти. Добре? Та й немає, ми ж її не виганяємо, ми просто не узаконюємо. Але давайте ще раз. Це розглянемо ще раз. Якщо треба, то треба. Домовилися. Тобто знімаємо це питання з розгляду. Я не побачу зразу. Я пропоную зняти з розгляду, ще раз його доручити і винести. Домовилися? Домовилися. Все, дякую за розуміння. Давайте наступне. Про зарахування та зняття громадян з партійного обліку нашого питання Робинської міської ради. Затверджує списки черговиків другого спеціального центру швидкої огоні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут це є процедура кожного року, ми затверджуємо список, оскільки там список черговиків, сама військова частина веде сама, а тільки ми затверджуємо, це їхній список. Ми там не пхаємось, але є така процедура, ми повинні затвердити цей список за виконавчим комітетом. Які зауваження до того проекту рішення є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб його прийняти, прошу рішення. Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Наступне. Про встановлення дорожніх знаків на вулицях міст. Справа йде про вулицю Стрийську, там зразу за мостом. Фактично зебра є, але треба встановити, пішов не тільки знак. Знати з двосторонні знати з тої сторони другої. Наш є листи звернення громадян. Все-таки вулиця Стрийська відремонтована і зараз рух дуже швидкий, транспорт дуже швидкісний транспорт. І тут прохання, що треба якось юридично все довести. Зебра то є зебра, а ще треба встановити знаки, попереджуючи, що пішохідний перехід. Прохання. Там є пішохідний перехід, а де найближчий є пішохідний перехід?
Там, де була... А тобто є там, де зупинка, а то ще ближче сюди. Ні, там, де зупинка, там, де зрозуміло. Щоб більше зараз далеко бачите, що... Ні, бо лікарня, я знаю, трошки тут ближче, ніби як зразу місце кінчить. Там ми не можемо поставити. Там ніяк, тому що то там не видно нічого. А тут просто, щоб зробити правду, яка де зупинка. Там ще, крім того, звернулася громада, яка проживає там. Жителі того мікрорайону, вони попросили. Це не тільки наша ініціатива, це ж ініціатива їхня. Поставили цей знак. Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти, отримали знімання. Дякую. І останній раз у вас, то, що ви вносили. Давайте. Про затвердження доплати суспільно-корисних видів робіт на підприємствах, установах, організаціях, місця для виконання адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт та виконання покарань сукнень до громадських робіт. Тобто, ви знаєте, що за порушення правил навіть вуличного руху, значить, субвенція є, накладається по 40 годин, по 20 годин примусових робіт судом до порушників, значить, для того, щоб ми даємо можливість їм відпрацювати, тобто наші клієнти. Тобто є комбінат міського господарства і ЖЕО. ЖЕО просіння то, а комбінат прибирання вулиць і тому буде. Зрозуміло. Які зауваження, пропозиції ви добре прийняти? Прийняти. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. Наступний проєкт рішення. Ігор Михайлович, будь ласка. Це проєкт рішення про надання дозволу громадянам міста на присвоєння поштових адрес та рішення. Так, які зауваження до проєкту рішення? Зауваження, пропозиції немає? Є, будь ласка, пропозиція. Пункт 1.5 на житлове приміщення по вулиці Шевченка. Що це є? Це постійна споруда чи... Це підвал. Будинку номер 7 там на стрілку. Воно згідно документів на право власності йде як на житлове приміщення, щоб їм зараз оформити право власності. Тобто присвоюється адреса автоматично юридично. Де це видно? Є прошу? Кафе. Там кафе написано. Христина далі. Так. Бруно Шульц? Ні, Бруно. Кафе називається Шульц. Колись там був магазин продуктовий. Бруно Шульц, супер. Ні, Шульца немає. Просто. Ні, відповідно до права власності. Ігор, це ще одне питання. Наприклад, пункт 1.1 присвоїти адресу індивідуальному житловому будинку, а пункт 1.2 – просто житловому будинку. В чому різниця? Тут йшло справа в тому, що коли робиться декларація про готовність об'єкту, значить ми виписуємо згідно декларації. Як в ній записано? Як в ній записано, ми так мусимо записати, але потім у нас є проблема реєстраційна, вірніше не у нас, в людей. До речі, от пункт 2.1.2.2 – внесення змін. Значить, я вже говорив, що дуже складні у нас зараз проблеми з реєстрацією, тобто в плані взаємодії. Наприклад, ми присвоїмо адресу відповідно до нашого положення. У нас в положенні написано, що за двохквартирним будинком ми присвоюємо поштову адресу, квартира номер 1, квартира 2. Значить, реєстраційна служба, зважаючи на те, що на тій території є ще господарські споруди, які занесені в технічну документацію, каже, що ні, квартира не може бути, давайте присвоюємо будинок. Ну, людям говорить. Тому люди приходять знову до нас. Ми починаємо міняти рішення. Якщо тут ще одна проблема, якщо ділиться по вертикальній площині, то мовити, то є, можна зробити два позиції. А якщо ділиться в горизонталі, то проблема для людей взагалі, яка не вирішується. І тут тому ми працюємо вже з людьми, чисто йдемо людям на зустріч, тому що вони можуть люди зареєструвати це. Тут просто треба, напевно,
зробити якийсь чи координаційний центр, або хоча б зустрічі якісь постійні, щоб координувати. І, тому що ми оформляємо документи, вони приходять в реєстраційну службу. Хоча півроку тому точно такий же варіант був зареєстрований. Зараз людям дали відмову. Ще ми зауважуємо. Юрій Михайлович, 1.5. Житлове приміщення від 13 на вулиці Шевченка Тараса. То ми тільки що обговорили. Обговорили, так? Обговорили. Давайте ми все-таки, якщо ми зараз приймемо це рішення, то приймемо, але потім я проведу без з тим, хто готував це. Так, записано в реєстраційних документах. Біжить чіпта, реєстраційна служба цікава. Ми часом от пишемо одне, а от коли ви візьмете документи реєстраційної служби, наприклад, вулиця може бути з додатком. Зальковецької Марії. Так. Це згідно державного реєстру. Розумієте? І ви вже тут ніхто не... І, між іншим, я зустрічав от так, Шевченка, Тараса. Я зустрічав свідоцтвом на право власності. А вони зараз усіх, де спочатку прізвище, потім їм, якщо... Це видно згідно їхнього. А то хто? Реєстраційна служба, ви знаєте, вони там до кожної... Давайте так домовимося. Все-таки ми будемо приймати це рішення, але зауваження, пропозиції треба буде внести. Домовились? Ну, я кажу. Домовились? Якщо немає суттєвих зауважень, пропозицій, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення, прийняти? Будь ласка, прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти, потрібно зберігати. Дякую. А ще питання в мене є. Питання є з вас по тій споруді біля заправки ВОК. Ми завжди вас питаємося, як вони рухаються. Зараз ви судові процеси. Вони в судах. Вони в судах, так? То вони подали. А 14-й ви не читаємо за споруду? Що за споруду? Ще його не є. Що ви там пишете? Продання дозволу громадянам міста на присвоєння поштових адрес мається на увазі, це заява поступила буквально в той день, а технічне рішення є декларація. До речі, от також рішення трошки абсурдне, наприклад, що Івана Франка 127 присвоює Івана Франка 127. Здається, ну, для чого? Право в тому, що будинок був куплений з даною експлуатацією, ну, старий. Була адреса, все. А при новій реєстрації, після його реконструкції, знову ж таки, реєстраційна служба вимагає рішення виконкому. Якщо будинок збудований в 60-му році, рішення виконкому знайти, він має номер, все, але рішення виконкому нереально знайти. І ми тут мусимо присвоювати ті самі. Зрозуміло. Добре. Зауваження, які з ним пропозиції. Ставлю на голосування, то за те, щоб прийняти практичне, прошу. Прошу обвестити. Проводимо цим з ними. Дякую. Наступний. Що ви знаєте, Олександр Дубков? Уважаю, що ми з питанням концентрів вам гарно підготовки проєкту, які там гарно не пишуть на сьогодні. Аналогічне, аналогічне схоже рішення винесено на розгляд сесії, але за того, що ми зразу затверджує план діяльності, тобто по тих актах, які в подальшому буде затверджити вона, а виконавчий комітет затверджує план по тих актах, які буде задатися на засідання. Звичайно, на вас одне. Я пам'ятаю, ми на виконкомі розглядали питання щодо підняття тарифів на виразі зняття. Це до тих реалізативних актів. Ми тоді обговорили, що це мали бути громадські слухання по даних питаннях. Чи вони відбувалися постійно? Я поясню. Зараз ми не затверджуємо, тому що ні тарифи, нічого. Ми тільки затверджуємо те, що в подальшому буде розглядати виконком. Але розглядалися. В кінці минулого року ми затверджуємо. Буде свято, але не хотіли робити. Це буде вживатися. Ще є зауваження. Зауваження, які ще є, пропозиції немає. Станція не голосування. Хто за те, щоб прийняти, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти. Прийнятися немає. Дякую. Там, якщо ви дивилися у плані, там у нас є пусті лінієчки. Можливо, у вас є якісь пропозиції, тому що ми зібрали пропозиції наших керівників відділів, які конкретно не хочуть, які їм і потрібно розглянути питання.
а можливо у вас якісь доповнення. Якщо ні, то буде робоче питання. Суто в такому роді. Є, будь ласка. Давайте, будь ласка. Є пропозиції. Будь ласка. Значить, ну, ми вже не хотіли при розгляді бюджету зачіпати, вже так довго ми з ним бавилися. Значить, нам потрібно затвердити програму соціально-економічного розвитку на 2015 рік. Взагалі формування бюджету починається з затвердження програми, і на основі програми складається бюджет. Ну, тому в плані на 19 лютого хотілося б затвердити так, проект програми на соціально-економічного розвитку на 2015 рік. Що стосується на травень 2015 року, а давайте так, березень. Починаючи з березня, от у нас тут є результати роботи підприємств комунальної форми власності міста Другобича. Якщо ми будемо розглядати в один день такі об'ємні питання, ну, то, напевно, прийдеться сидіти довго. Тому ми пропонуємо, наприклад, по два керівника підприємств щомісяця, щоб ми могли... Це буде дуже добре задоволення. Нам треба оперативніше працювати. Я б навіть потребував... А скільки тих керівників є? Скільки є керівників? Якщо нам треба слухати. Я тоді пропозицію трохи з свого боку дозволити. У нас є умовний поділ комунальних підприємств на підприємства соціального обслуговування населення, тобто комунальні. Ну, мається на увазі Сутремово, Водоканал, Теплоенерго. От. І є підприємства типу Екран, типу Дрогобицька лазня. Давайте їх по цьому принципу поділимо. Так. Бо фактично у нас є десь коло 16 підприємств, по два, то на цілий рік розтягнеться. А, так, по два. Я би пропонував такий варіант. Давайте домовимося. Давайте. Ну, власне, ми вже слухати не будемо, тому що він написав заяву. Так, це нам легше ставити. Написав ще заяву, тому ми зараз думаємо про нового керівника, що будемо працювати. Але от, ви пропонуєте, там, власне, ну, я умовно називаю комплекс Другобич, чи Тусне, ще там кілька, взяти на лютого частково надається, щоб не відтягнути. Половину. Дозвольте. Будь ласка. Значить, ті підприємства формують кінцеві фінансові звіти до кінця лютого місяця. Тому десь 19 лютого ми не зовсім будемо готові. А може якісь будуть готові? За попередніми даними тільки зможемо розглядати. Ні, давайте, щоб вони готові всі дані, щоб ми його послухали. Ну, то ми будемо слухати всі 18-22 рази, то буде мало. На два роки будемо розслідити, подивитися. Це таки, нехай вони вчаться оперативніше працювати. В принципі, 19-22, може трошки пізніше. Я постараюся, щоб ми були готові, принаймні, по частині. Я підтримую їх, щоб це зробити. Давай, 4-5, можемо завидати, вже обслуговуємо. Але визначаємося на лютий місяць. Лютий березень, може і квітень. Квітень не треба, бо там пасха понажає. Так що симе зауваження, давайте. Дозвольте пропозицію щодо 21 травня. 21 травня ми б пропонували, напевно, заслухати від управління комунального майна і земельних ресурсів, оскільки в розрізі формування бюджету це дуже важливий напрямок, де ми говорили про гривень. Є і шляхи мобілізації коштів в тому напрямку, тому можливо це важливе питання, його би варто було заслухати. Тим більше пройде якийсь час, 4 місяці пройде, майже 5. Добре, приймається. Ще зауваження було. Немає, з тими зауваженнями. Приймається? Тоді ставимо на голосування. Хто задав пропозицію, прошу голосувати. Так. Прошу пустити. Проводимо вже на займання. Будь ласка. Виконком Нова Сколна приносить заставе рішення про встановлення міст дрібного розвитку і трогівки, які вулично вимогу міста Здоровича. Ми на попередньому після минулого виконкому обговорювали це питання, я казав, що підготуємо проєкт рішення. Поясню, як підходили коротенько, щоб по кожній адресі не зупинятися. Перше, ми провели облік всіх міст для трогівлі, які вулишними виробами, які на даний момент були, на той момент мали дозволи, були виділені. Та, як домовлялися, зменшили кількість місць
для торгівлі Кривоблуцькому вирубному в центрі міста, на три місця ми зменшили. Забрали ті місця, до яких було дуже багато претензій зі сторони мешканців міста Дрогобича. Це по вулиці Грушевського, це по вулиці Коновальця, одне місце по вулиці Самбірській, два місця тут в центрі. Тобто ми фактично залишилися в тому списку тільки ті місця, де ми можемо тільки розташовувати виїзні місця для торгівлі Кривоблуцькому вирубному, до яких, скажімо так, ні в кого не було претензій ні в мешканців, ні в депутатів, ні, ну я ще членів виконкому не знаю думки, але от який був підхід до формування цього переліку. Це що, на конкурсній основі вони будуть встановлені? Це буде так, перший етап, наступний етап, ми зараз, коли буде прийнято це рішення, ми вже розіслали повідомлення про анулювання попередньо виданих дозволів на виїзну торгівлю. І будемо збирати всіх керівників тих пекарень чи представників, які працюють тут на місцях. На місцях, я от хотів підкреслити, тому що у вас половину приїжджає звідтись, там все сплачується, а тут у нас реалізовується на наше рівні. А тоді пам'ятаєте, ви зробив директор кіпзавода Кривоблуцького? Казав, де він отримує людей, 140 чоловік, я наскільки пам'ятаю, пам'ятаєте в нього. І може нам треба йти в першу чергу, чи що тут? Ну не Струска, не Смединич. Мостицька. Так, з Мостицька, представляю. Львів все виходить, він тут розставиться, розростається, купу ларючків ставить, затрати ноль, ніхто його не може провірити, податкова пішла, і зверніть, а начальство воює, ви то розумієте. А оцей, який все життя проводить, цей Дрогобицький хліб, може він не стане краще, вимоги ми поставимо, щоб не був гливатий такий, розумієте? Хай би наші люди там працюють, і оті ларючки, може 50% тим більше по ціні цікаво, розумно. А решта, хай розповідає. На хороших умовах тоді, щоб вони нам хорошо платили за ті місця. Я погоджуюся, кажу, до того, от ми фактично цей процес почали, для того, щоб якось навести лад. Ви ж пам'ятаєте, як ми польську компанію, ледве, що ми мали, ледве розказували, вони грали на ті кранки. Ну це не так було, ми стали спокійно витримали. Збентежені, тільки знесли і трошу воду ставили. Пане Васильович, у мене запитання конкретно по самому рішенню. Воно звучить про встановлення місць дрібнороздрібної торгівлі. Тобто звідси важко зрозуміти, що це буде. Все малі архітектурні форми, все в'язні торгівлі. Тимчасові споруди. Ми мафи тимчасові споруди немає. Це для виїзної торгівлі хлібом. На території встановити три торгових кіоски. Це ж явно написано. Три торгових кіоски. Поняття виїзної торгівлі. Відреагувати на торгівлі. Я погоджуюся. Кіоск поставив по жизни. Все, поїхав, купився. Я погоджуюся. Дайте прийми, як поучаствують. Я і так не говорю. А то ми що все-таки дуже скоро. Я всім-всім. Просто в нас недавно ми розглядали це питання. Андрій Володимирович скільки намучився, щоб зняти ті кіоски. Ми його коли родили, стояли там, просили. І тут наче по-новому ставили ті ж кіоски. Ким же ніхто нічого не ставив. Ми там порядковуємо. Не писати один кіоск, а одне торгове місце. Оце правильно. Добре? Що як нам не сподобається, ми його можемо зробити. Я запропонував ще про встановлення місць виїзної торгівлі. Обов'язково виїзної. Що людина поставить кіоск і звернеться, скаже, тут написано, що це виїзно. Потім залиє фундамент і... І до сьогодні. І архітектура вже місця. Замість коліс. Ой, Москаль хоче щось сказати, пан Москаль. А йому не дають, ну знаєте, яка форма тої торгівлі, вона би мала бути, чи це ота як прикол, чи мостицький хліб. Вони собі будку привезли, поставили каміння, колеса познімали, воно стоїть. Мені, наприклад, подобається, як виїжджають Дрогобицький хліб. Приїхала машина, до 3-4 години побула, спеціалізовано все і поїхала. Місце прибрала чисто. Мостицький хліб що робить? Поставив цей ящичок, мусор туди всі кидати. Вона собі до хати пішла, мусор лишила, і будка далі стоїть. І воно би мало бути, дивіться, наприклад, стоїть біля магазину, от є, на Слуки, так? Біля магазину Оля. В Ользі теж хліб продають. А ми ставимо напроти Олі. Треба якийсь мати, от, наприклад, біля 19-го училища. Можливо, в 19-му училищі є їдальня. І там теж йде якийсь, ну,
товарообіг, інший тому подібне. Можливо, це не варто ставити навпроти магазинів, де хліб продають, де хліб продається, і підприємець сплачує певні гроші в бюджет. Такі, значить, давайте почнемо з першої частини запитання. Так, будемо жорстко боротися і війна погибель передбачає той факт, що в кінці робочого дня, чи після певної години, чи торгове місце має бути свобідне від будь-чого, тобто там ніякий буде, якщо це є торгівля з машиною, то машина має від'їхати. І це зараз, ми до цього, кажу, до чого це все робиться, для того, щоб жорстко це питання ставити. Тобто ніяких кіосків, бо справді був факт такий, що підприємці собі дозволяють знімати колеса, ставити. Ну, фактично це стає національна спорудка. Може якийсь штраф тоді запровадити? Ну, це і штраф є в наших правилах благоустрою, такі відповідні моменти є. Кажу, просто так як ми домовлялися, ми їм дали до кінця року вже допрацювати, і зараз будемо виставляти нові вимоги і жорстко з тим боротися. Стосовно другого питання по тому, як де по місцях біля магазинів і так далі. Шкільні працівники провели аналіз, тобто і торгового асортименту тих магазинів і так далі, були переговори попередні з їхніми власниками. І там, де є торгівля хлібом, де є власник там якісь хлібопекарні та громадські, ми ті кіоски не ставимо. Ну, ці місця, перепрошую, ці місця не визначаємо. Тому тут так само аналіз певний проводився. І на основі цього аналізу ми забрали кіоск на Сапівській, наприклад, який там був, там недалеко є кілька магазинів, які були вірні. От така ситуація, тому десь хочу просто наголосити, що це не є, скажімо, вже омега, то не є закінчення цього всього. Ми, якщо будемо мати якісь скарги так само, я прийду сюди на виконком і скажу, от у нас така вмотивована скарга є, давайте розглянемо, що ми зробимо. Я попрошу ще членів виконкому. Ви зважте на один нюанс. Це є перший етап порядкування у тої ситуації. Тому що десь у нас відбулася така минулого року незрозуміла ситуація з владою. От до нас поїхали всі ті, хто хоче заробити. Місто велике, людей багато. І от вони почали розставляти собі кроски, де хочуть. Тому оці перші кроки, які ви, ми разом робимо для того, щоб це впорядкувати. Є зауваження якісь, давайте будемо поправляти. Є пропозиції, кажи, давайте. Тому що це залежить доля і наших підприємств. Ви правильно сказали, Віктор Іванович, але й наше поповнення бюджету. Прошу, будь ласка. Але в нас у мене питання, які, чи, напевно, що ви бачите прогнози щодо надходження міського бюджету і надання дозволів на таку дозволівлю? Ну, фактично, вони зобов'язані платити торгові патенти на території міста. Якщо ми даємо довгостроковий дозвіл на доїзну торгівлю, там торговий патент сплачується за місяць, мені здається, 260 гривень. Я не готовий зараз по пам'яті сказати, скільки мені. І або якщо це є на поденну торгівлю, то там за кожен день так само, що по 15 гривень він в бюджет міста платить. Плюс друга частина, якщо це змусити, ну, може ви не чули, краще ви не чули то слово змусити, бо ми не маємо права цього робити, попросити підприємців, щоб податки, які за тих людей, які працюють на території Дрогобич, сплачувалися в Дрогобич. Тобто так, як роблять перевізники, які зареєстровані перевізники за межами Дрогобича, але ПДФО і соціальний внесок, вони платять нашу казну, це податковий кодекс передбачає. Тому оце є ті шляхи, які ми можемо так застосувати для наповнення бюджету. Прошу, будь ласка, спільно, пане Роман, ви якраз це говорили, чи неможливо можна створити якісь правила, тобто, або заключити з ними договір, щоб це не вийшло так, що ми їм сьогодні надаємо, так? Тобто виїжджати, але вони мають там прибирати після себе і в певній годині від'їжджати. А вони самі на це наплювали, ми до них приходимо, а вони говорять, нас є вже. Ну, є отакі рішення, і тут не написано, що я маю. Не написано. Можливо, це треба якісь правила зробити, або це якось. У нас є правила благоустрою, їх не треба придумувати. Не є. І просто треба, зараз буде, я кажу, що це перший етап, ми просто будемо жорстко контролювати їх дотримання. А правила благоустрою чітко прописані в ці моменти. Може, десь треба. Ні, а можливо, давайте цим пунктом прописати, щоб всі самому власне пишеться, що вони зобов'язані підтримувати це право благоустрою і
постановою про вивезення сміття з комбінату міського. Так, це, шановні члени виконкому, але я вважаю, що в наступному рішенні, коли ми будемо видавати конкретно господарюючому суб'єкту, це рішення буде виконкому, так, там нам треба буде прописати і час перебування, і, можливо, якісь умови, певні умови. Тому що зараз наразі ми визначаємо тільки місця. Це тільки місця. А це зрозуміло. Це буде такого рішення. Буде, як ні. Виконком, значить, планові будівлі подаються комісійно, є комісія у складі 7-8 чоловіків, яка це дозволяє можливість. Ми можемо тут, в рішенні до цьому, прописати, що окремим там пунктом, скажімо, третім, ну, третій стане автоматично четвертим, що дозвіл на виїзну торгівлю хлібобулочними виробами може бути виданий виключно в рамках, часових рамках там, з 6-ї ранку до, умовно, 10-ї ранку. Дозвіл на торгівлю надається лише у такий-то часовий період. Я пропоную час перш, ну, з 6-ї це однозначно пізніше не можна, ну, бо коли хліб спечуть 6-та година, щоб вони вже могли виїжджати, коли перші люди йдуть на роботу. Зрозуміло. Добре, ще є запитання про це. Давайте ми конкретно в той четвертий пункт розпишемо, щоб всім було зрозуміло і кожен слід описати. До 22. 6-го до 22. Все. Ще є зауваження пропозиції? Немає. Бачимо запитання. Третій пункт, який стоїть 2004. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника військового голови. Я думаю, що як сьогодні немає. А ти потім не скажеш, що ви приймали безпальне. А я перепрошую, а він має виконувати рішення. До 22 години. Це не задовго? Це задовго. Я дуже так. До 6-ї, до 7-ї. Якщо хліба, можливо, він може там стояти. Тому що, як буде до 10-ї, навіть машину не буде. Я не задовго. Не перетворюйте в балаган. До 20-ї. Просто ніхто не буде забирати ту машину. Не будали про 10-ї хліба. До 20-ї чи ні? До 19-ї. До 19-ї. Хтось працює, може, і до 20-ї. Є магазини? Я не думаю, що вони так багато хліба привозять. І вони тут встигають його продати. Невеличка машина. До 19-ї. До 19-ї. Врахували? Ще які зауваження? Немає. З тим зараз всі ми... Поправити на голосування? Так, ставимо. Дві ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти з тими всіма зауваженнями та пропозиціями, прошу вашу. Дякую. Прошу опустити. Ваше питання, пане Сергійович. Зараз. Мене є три оголошення. Кажіть. Таке питання, пане Сергійович. Наскільки мені відомо, 1 січня, статуючи 31 грудня 2016 року, мала закінчитися дозволи про тимчасову торгівлю. Ми сказали, що можемо розглядати їх, можливо, з нового року, тобто до кінця свята. Питання зараз, ці дозволи автоматично вже продовжені? Ні. Не продовжені? Дозволи не продовжені. Зараз почали тільки поступати перші заяви на ведучу кількох дозволів. Та, як я вам говорив, що до прийняття цього рішення ці заяви не розглядалися. У нас є місяць часу на розгляд таких заяв. Але, окрім того, ми будемо зараз, і кажемо, зі славою всім тим підприємцям, які були мали відповідні повідомлення про закінчення термінових дій, необхідність звернутися на поновлення або, ну, на поновлення. Тут мене включили, наприклад, мостиський хліб, що навпроти рукавички, коли спускався, то здуття вийде. Він автоматично, я йому не зможу там видати. Тобто і він повинен не потім зібратися, зрозуміло. Все, дякую. Ну, тепер навіть оголошення і прохання. Дуже дякую за розуміння тої ситуації з приводу бюджету і всіх інших, як ви запропонували працювати, як і вам вже безпечно роботи. Але є таких три моменти, які я хочу озвучити для членів виконкому. Перше, ви знаєте, що на сесії ми мали розглядати питання землі Карітасу, який знаходиться на вулиці Чорновола. Ми його не розглядали, оскільки там є конфліктна ситуація з товариством «Надія», тобто таким же самим. Сьогодні о 14-й годині відбудеться засідання земельної комісії.
Я запросив туди, на ту засідання комісії України про двох претендентів, представників лікарів, тут суть двох представників лікарів. Бажаючих ваш, членів виконкому, членів Майдану, взяти участь в цьому обговоренні, я запрошую також. Чому? Ви мусите зрозуміти, це дуже скандальне питання. Там дуже важко знайти право, хоча більше права там звучить на боці Карітасу. Але ви будете мати нагоду з ним познайомити. Я не хочу зараз притягувати там. Якщо ви маєте бажання, я би хотів, щоб ви зрозуміли до того просто. Я не хотів його виносити на сесію, оскільки це ну жахливо. Тим паче, ми були на передовій Водохрещення. Це не гарно було. Але нині ви маєте можливість послухати, навіть зробити свої запитання. Це перше. Наступне. На нинішній день є підготовлено повністю проєкт видачі земельних ділянок для учасників АТО і учасників у Майдані, який був на Революції Гідності. Ми розробляємо положення. Чому розробляємо положення? Бо треба видавати ті земельні ділянки. Є проблеми. Я хочу вам довести, ви мусите це обговорити в себе, на Майдані, в себе в колективі. Перша проблема. Крім того, що є учасники АТО, другобочани прийшли люди з сусідніх міст і районів. І вони також мають право. Ми не можемо всім дати. Тому я пропоную, в першу чергу, ми маємо разом спільно з вами винести на громадський посуд відповідне положення у тих земельних ділянках. У земельні ділянки ми їм дамо. Це раз. І наступне, я би хотів, щоб ви підготували, запропонували людей, які будуть працювати в тій комісії. Я не хочу брати на себе видачу тих земельних ділянок. Оце буде сильно багато спільних питань. Звертаюся до вас з розумінням тої ситуації. Прилучайтеся і готові це вислухати і розробити. Щоб в нас був, як кажуть, слава, мир і порозуміння. І третє питання. Мені вже вам озвучу, звертаюся до всіх членів виконкому, активістів і цілішки. Про те, що директор Лазі написав заяву. Виходячи з тих всіх ситуацій, які ми маємо, в мене є претендент. Десь визначити з ним порозуміння. Тому я не буду скривати. Але я готовий на контрактній умові запропонувати цю посаду на нині молодому перспективному звучить москаль, але прізвище Роману Москову. Я відверто про це говорю. Маєте ви бажання його підтримати? Давайте разом творимо лазню. Лазню вже скажемо так. Отака в мене пропозиція. Буде звітувати можливо. Молодий, перспективний, я бачу енергійник. Ви зарубаєте, ми йому дамо. Є зауваження до того, говоріть свої думки, висловлюйте, буде працювати. Якщо немає, я дякую вам за розуміння і до праці, пане. Нині треба.